Де Боже всім, з вами, як завжди, з Вагабунду Йод. І я сьогодні маю честь, а для мене це честь, тому що я сьогодні буду розмовляти з воїном ЗСУ Мирон Дмитрик, заступник начальника штабу з бойового управління в 102-й бригаді ВСУ. Це наша франківська прикарпатська бригада, бригада ТРО, який служить хлопці з Франківської області. І Мирон пішов на війну зразу ж після повномасштабного вторгнення. За рік дослужився він до офіцерської посади. Привіт, Мирон. Так. Радий тебе бачити. Взаєм. Дякую тобі, що ви воюєте за тих, хто тут. І от ми сьогодні тільки почали говорити перед ефіром. Буквально два слова, це у нас ефір почався. Ти завтра, у тебе було 10 днів відпустки, завтра так. Вертаєшся назад на фронт. І недавно я говорив з одним бійцем, з Петром Шкотяком, ти його знаєш, так. Який теж був у відпустці, і він теж поїхав на фронт, він вернувся. І він казав, що у нього таке сюрреалістичне відчуття. Тобто мирний Франківськ, люди п'ють каву, співають на вулицях, музиканти, все живе, працює так, би війни взагалі не було. Відчуття у Франківську ну, дуже мало, хіба що от, тривога і це ну, і інформація звідти. І я не то, щоб його це злостило, але відчуття дуже дивне, якась нереальне відчуття, що це для нього це все нереально. Ти теж почав про це говорити. Які в тебе відчуття стосовно цього всього? Ну, воно не те, що нереально. Тобто спочатку, от я приїжджав раніше у відрядження там, на 2-3 дні, тобто для мене це якось так, воно поступово, ця зміна відбувалася. Тобто я вперше, коли приїхав через 3 місяці після, бо ми з квітня місяця минулого року, там на Запорізькому напрямку. І десь вперше був десь через 3 місяці приїхав, то в мене взагалі так ну, дуже тоді так вразило, що люди, ну, мир, все, абсолютно попадаєш в мирне місто. І абсолютно ніякого відчуття. Я не кажу, що там люди мають страждати там, чи плакати там, і це. Ну, але якось воно. Ну, не те, що дратує чи злить, а от мене вражає просто байдужість. Ми ж то живемо в якійсь тій бульбашці своїй, mm-hmm. І навколо нас там є, ну я маю на увазі, в тому числі от ти, решта хлопців, які допомагають та, війську. Хтось волонтери, хтось там гроші збирає, хтось десь з діаспори спілкується, там передають якісь речі, матеріальну підтримку, продукти і так далі. І от ми коли в такій своїй бульбашці, ми думаємо, що це всі так ну, цим займаються, всі допомагають. А виявляється, що це всього-навсього меншість. Меншість активна, вона їй так видається, що їй начебто багато, бо багато і в Фейсбуці, і в соцмережах там різних, і по телебаченню запрошують. Але абсолютна більшість ніфіга просто не робить. Для того, ну, для перемоги. Взагалі нічого не робить. Тобто, ну, ходити на роботу і я плачу податки, хочу на роботу, це не рахується. Це в примирному часі платити податки, це окей, це правильно, це нормально, ну, це обов'язок. Ще не всі податки і платять. Так, ну так. Та. А тут виходить, що ну, абсолютна більшість просто нічого. Абсолютно нічого не робить. Мало того, рік прийшов, а, і хлопи ходять собі там, пиво п'ють і так далі, і не готуються. Тобто є ж величезна кількість громадських організацій, ініціатив. В тому числі в органах влади є такі ініціативи, коли проводять ті самі стрільби. Та? Вчитися треба, готовим бути. Тактична медицина, якась там міновибухова справа, кому що подобається. Це можна ж займатися. Люди не готуються, потім їх ловлять на вулиці представники так ну, колишнього воєнкомату та РТЦК, територіального центру комплектування, а вони починають плакати, що ой, їх не готових на війну зібрали. То хлопи, альо, полігон є один, в Підлужжі там є. Полігон приватний, можна приїхати, недорого коштує. Поїдь, порозбери той автомат, подивись, як воно виглядає, постріляй. Чи, ну, це, оце дивує, байдужість. І от те, що ніхто нічого не робить. От, окей, пийте пиво, гуляйте, але, ну, але приділіть хоча б один день в тиждень на підготовку свою. І не плачте потім, що у вас забрали на підготовлену. Так ви ж самі винні в тому, що ви не підготовлені. І ще ж до кінця нічого не ясно, війна ще йде. Так, війна що, буде та... довго, війна буде тривати, війна не закінчиться завтра, там за 2-3 тижні, як той казав, навіть не хочу його згадувати в такому товаристі. Приємним голосом таким. Так, таким дуже елейним таким.
І ну, це ж надовго, насправді. Навіть якщо ми відсунемо їх до моря, та, скинемо в Чорне море, навіть якщо ми пройдемо до кордонів, це не закінчиться. Вони далі будуть, буде лінія розмежування, вони далі будуть і утримувати цей кордон, комусь прийдеться. А ми ж не желізні, ми закінчуємося. Ну, причому ну, не тільки фізично ми закінчуємо, ми і морально закінчуємо. І дембеля ж немає. А дембеля не видно. Та. І ми реально, морально-психологічний стан інколи в людей, ну, він за рік може виснажитись. У нас, ну, банально, у нас величезна кількість розлучень навіть. Та? Mm-hmm. Тобто це ж наскільки впливає. Люди сім'ї десь тиснуть. Коли, особливо, коли дивляться, що тут, там, особливо гірські райони, поприїжджали там, люди собі відпочивають, все окей, п'ють пиво, там, на лижах катаються, а жінка бачить здорових лбів там, з якогось там, Харкова, чи з там, Дніпра, чи Запоріжжя, а її чоловік там воює. От, тобто для, і в людей це такий, ну, якийсь незрозуміло в головах, що, чому так відбувається. Хоча я скажу, що це теж трішки штучно накручено, дуже величезна кількість хлопців. В нас навіть є в бригаді люди, які, скажімо, привезли сім'ї з Києва, з Харкова, з Дніпра, коли почалося вторгнення, да, вони привезли сім'ї сюди, там, ну, хто куди, десь, чи родичі є, чи просто привезли, там, винаймали. А самі до нас прийшли в бригаду одразу, там, 25-го, 26-го лютого, там, в березні. І велика кількість зі мною служить людей таких, хоча переважна більшість це наші земляки, 102-га бригада, та, наші всі батальйони сформовані в кожному районі. Але є і такі хлопці, і немало. Зараз увага прикута насамперед до Бахмуту і Авдіївки, про інші напрямки просто менше говорять, тобто, і відомо значно менше. У вас ви стоїте на запорізькому напрямку, ти можеш сказати, як у вас ситуація? Тобто не про воєнні таємниці, де, звичайно, але взагалі, от на загал, як у вас ситуація? Ситуація контрольована, як нас завжди ми пишемо в доповідях. Кожна ситуація. Не справді, тут ну, без жартів, ситуація реально нами контрольована. Більше того, за весь той час, який ми стоїмо на нашому напрямку, в смузі відповідальності бригади, тобто це перший ешелон, ми просунулись. Ми просунулись, не скажу, що ми там штурмовими якимись діями, поступово, з гарним, хорошим, правильним плануванням. Ми просунулись, звільнили частину, скажімо так, територій, просунулись там по степах вперед, трохи відсунулись від населених пунктів, які там є. І ну, доволі ведемо, скажімо так, активну оборону. І ворог теж веде активну оборону. Вони окопались дуже потужно. Оце коли дивлюсь, там теж дратує чмобіки, там тра-та-та, оце навіювання, що там начебто дебіли одні воюють. Ну, питань нема, що дебіли, але вони реально воюють. Я не хочу сказати, що там якось викликає якусь повагу чи ще щось. Абсолютно ні, але вони достойний суперник. Небезпечний ворог. Достойний ворог. Нема такого, то, ну, скажімо, в нашій смузі стоїть морська піхота напроти нас, ну, то вони такі трошки хлопці затяті. І в нас були в кінці грудня, в січні спроби їх штурмувати, наші позиції. То так півтора тижня ми так бодались з ними дуже, дуже жорстко, ну, затяті. Але ну, таке враження, що так само, що вони і на якихось психотропних речовинах. Багато кажуть, що є таке відчуття, що тут прямо… Є така історія була, що коли наші зайшли на їх позиції і знайшли воду, ну і десь свою там один… Ну, в нас заборонено, ну, не можна вживати її там на їхніх позиціях, мало ли може бути отруєним, ну, ще щось. Але ну, хлопець захотів пити, ну боєць. І випив, і ходив півдня з випученими очима і казав, все, давай йдемо в атаку, ломимося. І, ну, тобто він єдиний, хто з того там, підрозділу випив ту воду, і тут він поводився реально просто нарвано, ліз, все, йдемо в атаку, там гранати, там йдемо, доганяємо їх. Ну, тобто видно, що, напевно, це. Треба було ту воду, напевно, на експертизу десь віддати, ну, але там таке. Можливо, і віддали, але тобто є такий нюанс. І для того, щоб ну, піти вперед далі, для того, щоб піти вперед далі, нам реально потрібні ну, набагато більше сили засобів.
набагато більше сил і засобів, озброєння, звичайно, та важкої техніки броньованої. І це коли чую контрнаступ, мене так дуже весело, так з дивану тішитись контрнаступ, я просто не розумію, чому ніхто не пояснює. Це ну, набагато більші втрати, коли ти йдеш в атаку. В того, хто йде в атаку, це просто ну, в рази збільшується втрата, ніж ти сидиш в окопі, в обороні, в бліндажах, ховаєшся, ніж ти ну, мусиш рухатись вперед. І без реальної підтримки, скажімо, там, танкових підрозділів, бронетехніки, БМП, БТРів, авіації в тому числі, так само, то ну, ніякого контрнаступу реально не може бути. І добре, що я завжди от кажу, що у нас ми переможемо в цій війні. От всі стверджують, що от ми переможемо, все окей. Я не впевнений. Mm-hmm. Я реально не впевнений. Я не маю, ну тобто я оптиміст, звичайно, mm-hmm. я вірю в нашу перемогу, але з тим, що ми як ми зараз, що відбувається загалом в державі, я не впевнений. Тому що на перемогу мають, ну от я складаю три складових. Ми, так, ну, сили оборони, скажімо так, збройні ЗСУ. Нацгвардія, прикордонники і так далі, інші підрозділи, там, служби безпеки, спецпідрозділи, там, ССО і так далі. Ми це зрозуміло, бо ну, нам приходиться йти вперед, нам приходиться воювати. Але нам потрібен міцний тил і підтримка. Держава, яка б вона багата не була, навіть якщо ми всю корупцію помножимо на ноль, все рівно того бабла не вистачить на всі потреби Збройних сил. Які, ну, держава просто бюджет не витримає. Навіть кажу, повністю всі якісь припинити і перерозподіл коштів зробити. Ну, цього не вистачить. Тобто без людської підтримки ми не буде. Ну і третя складова – це Захід. Mm-hmm. Да, західні партнери, які реально дуже допомагають. І озброєння, і артилерія, і важче озброєння, те, про яке ми всі чуємо, а про дещо і не чуємо. Ну, скажімо mm-hmm. так, на загал. Не можу всього говорити, так? І протитанкові засоби, там, і сподіваюся, авіацію додадуть. Бо це надзвичайно важлива складова виграти повітря для того, щоб іти в атаку. Це, ну, без літаків буде важко дуже. І у вас і от, є прямі бойові зіткнення? Не артакули, допустимо, а от такі у нас зараз, так. Зараз в основному ну, на майже 99% втрат, як з нашого боку, так і з їхнього, це артилерія. Угу. Міномети, артилерія, дрони, скіди. От зараз така війна трошки технологічніша пішла. Дуже важлива складова, от, власне, дрони, квадрокоптери. І, а решта такі, ну, стички є, звичайно, вони вилазять, вони так, ну, вилізуть раз в тиждень, там, пробують десь там. Ну, це як ДРГ чи ну, так, гонять так, скажімо, такі? Так, це не зовсім ДРГ, це ну, малі штурмові групи такі, вони пробують десь, ну, щупають. Щупають, получають звіздюлей і потім тиждень сидять тихо. От, і ну, десь ну, завжди вилазять, є, як кажуть, стрілкотня, як нас називається, звичайно, є. Десь пробують підлізти, десь щось мінують, щось навпаки міни забирають, ми десь їх бачимо. Ну, знову ж таки, технологічні речі, там тепловізори, ті самі квадрокоптери виявляємо. Та є і перестрілки, ну, АГС, кулемети, звичайно, то воно працює кожен день. От, але такого, таких, як на Бахмутському напрямку, зараз у нас зараз на даний час не було на нашому напрямку. Вони, ну, вони реально засіли в оборону дуже, дуже це, і вони і самі всуть полізти, тому що можуть нарватися назад, і ми на їхніх плечах можемо ж далі зайти. От, і самі не лізуть, в принципі, особливо так. Це, ну, і ми, у нас завдання, як такого зараз, скажімо так, нема. Завдання, щоб ти, ну, штурмувати їхні позиції. Ми тримаємо теж оборону, у нас населені пункти, які там є. От оборона проти оборони. Ви обидві в пасивній ситуації, умовно кажучи, знаходяться. Це активна тобто оборона, все рівно. А, ну, тобто, так, але це оборона від оборони. Так. Це очікування якогось на от сили, яка підійде, стартанути з контратакою і так далі. Чи в чому суть? І про снарядний голод мова йде. З того боку, я от Пригожинський канал читаю, він там страшенно завиває, що їм не стає снарядів, і взагалі, типу, аналітики там пишуть, не знаю, чи це знову ж таки пропаганда,
що вони не встигають виробляти снаряди порівняно з тим, що вистрілюють. У нас з цим така сама проблема чи ні? Ну, дивіться, ми зараз майже повністю перейшли на артилерію не радянську, скажімо так, не кацапську, а закордонну. І хотілося б більше, да, боєприпасів. Але ну є. Все окей, тобто є. Не скажу, тобто сили засобів завжди мало. Завжди хочеться більше гармат, більше САУ, більше танків, більше всього більше. Тобі дають 10 танків, то все рівно хочеш 15, там, та, умовно я називаю цифри. Дають на день там, умовно 100 снарядів, а ти хочеш 200. Тому, ну, і вони потрібні, дійсно їх більше тримати. Чим більше цього будемо мати. Було б 300, було б добре. Так, було б 300, теж було б мало. От. Я не сказав, що є голод в нас. Мається голод, власне, снарядний. А що стосується їх, то от видно хвилями. Ну, от я от, власне, видно хвилями, що в них десь закінчується. Тобто ми ж фіксуємо кожні обстріли, ага, повністю. І видно, де буває деколи хвилеподібно. От, ну, влупить там Хаймерс в наших інтересах, десь по їхніх складах. Ну, все, тиждень сидять тихо, бляха, нічого в них немає. Чим десь попаде в склад. Гарно так горить, здалеку видно. І, ну, я умовно там називаю. Ну, що. І вони, в них теж видно. Було, коли в них починалось оце весь, коли починалось події під Бахмутом, на тому напрямку, то було видно, тобто, ну, і по наших даних розвідки, що вони поперекидали велику частину своєї артилерії на той напрямок, дуже велику частину, і у нас спала така була один період. Зараз знову відновилось. Ну, якось не скажу, що, ну, що в них голод, але в порівнянні з там півроку тому, то вони набагато менше стріляють. Набагато менше. Відчувається так, що в них десь теж проблемки з логістикою, мабуть, можливо, з підвозом, можливо, дійсно нема в них. З виробництвом. От ми ти говорили перед цим, спочатку ти казав оце, що ми змучилися, ну, людина вимучується і морально, і фізично, заміни нема, але мотивація сильно все рівно залишається, скажімо, мотивація напередку. Мотивація дуже велика. Велика мотивація. Велика. Ну, і я скажу, що пане голова складова того, що ми стоїмо. Знаєте, за що стоїте. Так, і ну, велика, дуже велика кількість хлопців і дівчат, ну, надзвичайно мотивованих. І копають те, що треба, і готуються з самопідготовок. Ну, дуже, але все відносно. Так само є і різні випадки, ну, різні зрозуміло, люди. Так, це ж 100% і хтось реально, от вчора він ще був мотивований, сьогодні в нього щось сталося в сім'ї, там, і все, він вже, ну, морально він вже не боєць. Угу. І ну, рік пробути на фронті там, і мати за весь рік один раз 10 днів відпустки, ну, це психологічно важко. Ну, да. Хтось там, ну, комусь нормально, хтось звик там за заробітки вічно їздив, там, ага, ну, умовно. Та, і він повернувся, і тепер так, ну, для нього це, в принципі, нормально. А хтось менш чуттєвий врешті. Так, хтось менш чуттєвий, а хтось, ну, а когось гризе, що він сім'ю не бачить, що не спілкується. Ти ж час від часу, ну, не бай, там і зв'язку може не бути, і не кожен день можеш поговорити з рідними. От, діти ростуть без тебе. Ну, тобто різна така є, різні ситуації, люди реально виснажуються. І кадровий, скажімо так, заміни потрібні. От за кадровий замінник. Стоять вже люди рік напередку, і дійсно це ж. А заміни нема, тому що от як, власне, от це ж треба підготувати і навчити. Тобто призвали їх, треба подавати, це теж якийсь певний срок. Звичайно. Не обстріляні і викидати як м'ясо теж. Звісно. А ми про це на початку говорили. Ну. І велика проблема в тому, що люди самі не готуються. Ну. Хлопці в першу чергу, я маю на увазі, хоча і дівчат нас багато служить, які інколи був реально, ну, смішно, хоч там якийсь сексизм, no. Щоб мене не звинувачували, у нас тут зараз модно стало. Сексизм, ейджизм, тобто, ну, таке. І в нас дівчата деякі, ну, багато більш мотивовані служать, і мотивації більше, і такого духу, ніж
ніж в згоду хлопів. От їх просто... За жінками таке спостерігається, так, дуже, речі, дуже. Так. І от він навіть сьогодні мав розмову, проситься, має там медичну підготовку дівчина. І просто вона вже от ходить, вона не має ніякої спеціальності, військової не має ні звання, нічого, її постійно футболять там в воєнкоматі. От, а десь... футболять чому? А, ну, бо немає, що не цікаво нікому, вона не військово зобов'язана. Ага. От, а якщо хоче, то ну, тільки на контракт. А угу. На контракт вона хоче ну, мобілізований, бо ну, і щось там не сходить. Ну, то думаю, що вирішимо це питання, хочу служити медиком, думаю, знайдемо в бригаді місце. Людина мотивована, людина дійсно підготовлена. Ми, думаю, знайдемо їй вакансію. Ну, але це знову ж таки, бачите, кажуть, що кожен має сам готуватися, все правильно, це логічно так, але це заклик до людини, яка має в голові собі це мати. А сама держава, допустим, приходить, допустим, призвані, які там стільки пару місяців вони побули на тому ж Яворові чи де, де їх зладжували, де їх щось учили, і вони приходять, вони все рівно, це ж, ну, кидати їх напередок. Само собою, як це? Питання, в нас, на жаль, скільки вчать новачка, будемо говорити чесно. У нас є, і реально, будемо говорити, ну, правду, є проблема з цими територіальними центрами комплектування і з тими кадрами, які там працюють. Є. От. Тому що вони от бачать документ і дивляться, ага, молодший лейтенант. Все, призвали його, взяли. І вони не дивляться, що він молодший лейтенант, він 20 років тому закінчив кафедру там, в Нафтогазі чи десь. Він вже три патрона вистріляв 20 років тому на полігоні перед там, присягою. І вся це його, оця його підготовка. Тобто він вже все попереду ну, забув. Те, що його вчили там, якщо вчили, ну, да. Будемо так казати. А для, ну, для такого простого, ну, скажімо так, співробітника цього воєнкомату, доля воєнкома, він офіцер. Все, йдеш командиром взводу. Де от набирає таких самих ще 10 там, чи 30 чоловік непідготовлених. Набрали і сформували, і в якусь бригаду запхали. А він... Він собою його, командувати не може, йому ще командувати решту. Так, він себе не собою, не кажучи, не годен керувати. І все, його на місяць на полігоні щось там вишколили, показали, як стріляти, не показали, якусь тактику навчили, не навчили. І все, і поїхав. От, а є такі випадки. А так доводка проходить на місці, скажімо, у вас, коли ми в нас завжди, коли у нас іде поповнення, ми завжди проводимо додатково в нас злагодження, скажімо так, додаткові заняття з підготовки бойової. Починаючи з стрільб, та там з різного, з цим немає проблем, ні з набоями, ні з мінометними там снарядами, якщо це, наприклад, мінометну батарею поповнення. Чи в нас постійно, ну, навіть уже ті, хто тут прослужили в нас в бригаді, там, скажімо, там, вже рік, а, то все рівно їдуть хлопці вчать, наприклад, роботі з безпілотниками. Наприклад, постійно нас ротає, постійно по кругу хлопці їздять там, в різних там, Київ, Львів, і в Франківськ на підготовку до фахівців. Те саме там зміновибухової справи. Там все, ну, постійно йде підготовка. Люди готуються, ті, хто хочуть, ті, хто реально проявляє якісь задатки. Але, ну, на жаль, ті навчальні центри, які зараз є, які готують, ну, мені інколи дуже сирі, скажімо так, приходять хлопці, дуже сирі. А інколи, навпаки, є десь, ну, в залежності, які інструктора попались. Так, і, на жаль, ну, відверто говоримо, що зараз основну увагу вони приділяють цим штурмовим бригадам, тим, які готуються, та ті, які зараз формовані, десь були раніше ще, які зараз проходять і за кордоном, в тому числі навчання. Та. І от більше уваги до них є, ніж уже тих, хто там, ну, хто вже напередок. Ну, ми вже що, ми вже навчені, все, ми вже бійці, вже рік, все. Я ж вчився, от я, ну, я зараз вчуся. Я ж до війни не був військовим, ну, я був сержантом. Вчився з коліс, то що так, я вчився з коліс, мусив читати, багато читати. Добре, ну, добре, що і командування, скажімо, є навколо, і досвідчені офіцери.
які багато допомогли, реально підтримали, і ну, я багато чого навчився. Причому тепер вже приходиться їм, я вже вчу, виходить так, що за рік. З сержанта став на офіцерську посаду, вже маю, кажуть, і підлеглих, які старші за мене, і по віку, так і по званнях, але ну, якось спрацьовуємося гарно. ТРО – це фактично легка піхота. Так. І, але ну, відомо, що деякі вже ТРО-бригади обживаються там технікою, часто трофейною, скажімо. От, і відомо, що Львівська 103-я бригада вже там, вроді би, має 3 танки. Як у вас там? Чи взагалі є доцільність озброювати бригаду ТРО важкою технікою? Як ти вважаєш? Справа в тому, що от я прихильник, ну, скажімо так, ми рік пробули. От легка піхота. А ми рік, по суті, як звичайна сухопутна бригада. Працюємо та перший ешелон оборони. Угу. Ми не другому десь там, десь ззаду, якісь блокпости, якісь, ну, це перша лінія. Все. То, що на нулю. То, що звикли називати на нулі. І зрозуміло, що нам не ну, просто кров з носу треба броньована техніка. Я не кажу про танки, наприклад, та танкові підрозділи. Вони в нас є. Угу. Ну, не наші, та, але ну, ми маємо свої танкові підрозділи ну, до нас, які тобто, прикомандировані. Прикомандировані та, звичайно, ну, ми ж не можемо в першій лінії не мати ну, озброєння. Але нам штатно необхідно, я вважаю, що нам потрібно переформатовувати штат бригади ТРО, тих, які там є, і озброювати їх технікою, скажімо, починаючи з БМП хоча б, да, БТРів і БМП. Обов'язково, бо ну, це якось дуже дивно, коли ну, реально легка піхота, це ну, якось ну, да. Це не зовсім. Але ми маємо і артилерію придану, і маємо і міномети, і маємо і ну, танкові підрозділи, і авіація в наших інтересах працює по нашому, як кажуть, замовленню. Без проблем. Тобто ми вже такі ну, обросли, скажімо так, потужно обросли. В порівнянні з тим, я просто згадую, що ми приїхали в квітні минулого року на той напрямок. І, з калашами і всьому, ну, кажучи. По суті, так. Та, ага. По суті, з автоматами і там пару протитанкових засобів, якісь там кулеметів, кілька якихось старих. От. А зараз у нас реально круте доволі. Ну, і кулемети дуже хороші, якісні, не наші. Не Максим. Ага, не Максими. Да, да. Не Максими, а хороші, нормальне західне, скажімо так, озброєння. І міномети так само, і крупні, скажімо так, не там 82-ки одні, а 120-ті і так далі. Тобто обросли ми непогано. Ну, але в цей бік якось рухається, скажімо, Міністерство оборони чи законодавство, щоб ТРО було повноцінне, ну, не досить то слово, але щоб дійсно законодавчо це було як ВСУ, а не от вам прикомендували. Ну, ми є підрозділ та Збройних сил України. Так. Тобто є, але просто є різні, кажу, є сухопутка, тому скажемо так, сухопутні війська, є там інші підрозділи, там, а те, сили територіальної оборони не зовсім. Просто раніше, коли сформувалися ці бригади ТРО, вони ж були не ну, вони були кадровані, так звані. Угу. Тобто це от був штаб. Було там умовно 10 офіцерів, командир там кілька 10 офіцерів на всю область, в батальйонах там по пару штук, пару військовослужбовців. І вони мали займатися, от 3 роки попередні, вони мали займатися, готувати резерви. Mm-hmm. І на випадок, якщо таке сталася війна, цей підрозділ ТРО мав, в принципі, займатися обороною свого регіону. Ну так, до кадровані завжди були. От, і, тобто кадри мали заповнитись добровольцями або резервістами. Mm-hmm. І вони мали, ми мали от, ну, займатися обороною, умовно кажучи, там Івано-Франківськ. Ну, територіальну оборону. Так. Пішло вторгнення з того боку, там та, Херсонська ТРО створилась, не створилась, ну, там перемололи її. Воює Донецька бригада ТРО, там Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, зрозуміло, там Суми, Чернігів, там, в них зовсім по-іншому. От, а є, наприклад, стоять тут, там, Волинь, там, Рівне, Тернопіль. Нас вирішили, відправили туди. Тут там львів'ян відправили туди. І якщо ми воюємо от на нулі,
то зрозуміло, що потрібно змінювати, але чогось такого руху щось не спостерігається. Не спостерігається навіть. Але вже зараз бачу, там, коли ми прискаємося з іншими бригадами, скажімо, там, ми вже бачимо, що вже десь вибивають собі в штат, скажімо так, броньовики, такі наші, далі, там, не знаю, як вони там різні назви, там козаки, там, типу, там чи і наші українського виробництва, або і за кордоном, десь з'являється. Тобто можна якимось чином вийти. Я думаю, що все рівно до цього дійде, що нас посилять і не тільки приданими підрозділами, що ми будемо мати свою техніку, свою таку важку. Але це все робиться на рівні, скажімо, крутого командира групування, який має вибивати і сам, хтось може, хтось не може, хтось десь має знайомство, десь так виходить, як в завжди, тому числі так. І так виходить. Ми так з рахунок якихось, скажімо так, знайомств там, чи приятельських стосунків, чи інколи навіть вище командування бачить, що бригада нормальна, йдуть, просуваються, що адекватно, що є з ким, кажуть, край боронити, і дають, пропонують якісь, ви молодці, давайте ми вам там дамо там 120-ті міномети, наприклад, або АГС, там, або ще щось. І є багато, зараз допомагають, фонд «Повернись живим», зараз зібрали нарешті, всі люди, хто скидали, зібрали там мільйон чимось, там, не пам'ятаю, сума. І теж комплекс такий цілий «Повернись живим» для всіх бригад ТРО. Умовно кажучи, там пікап, міномет, там і так безпілотний літальний апарат. Такий комплекс великий, він там дороговартісний. І десь, думаю, якраз повернусь з відпустки, десь, мабуть, поїдуть наші хлопці вчитися, бо там обов'язково буде навчання для користування тим і комплексом. І поїдуть на навчання, ми отримаємо це. Там вантажівки, наприклад, там повнопривідні. Це яка велика проблема була, у нас їх не було майже. Тобто у нас лісовози їздять тут, я їздив в гори буквально. Або я кожен раз, коли десь приїжджаю, навіть на 2 дні в відрядження, то стараюсь хоча б там на ніч поїхати, місце сили, то треба набратися реально. Мене це заряджає. Мене це заряджає, гори завжди. І от їздять лісовози, там чи стоять на обочинах, там купа джипінг оцей от. А я дивлюся, я бачу мобілізаційний ресурс. Просто я бачу його в себе в бригаді, той Nissan Patriot або якийсь L200 з такими класними шинами, якраз такі, як нам треба, в Тібулота. Возить людей. Теж бізнес заробляти треба. Вони ще й гори вбивають заодно. І ті самі лісовози там туди-сюди шастають. А я от просто його бачу, цей Урал, і бачу на ньому, наприклад, там С-60 установку зверху прикручену, яка б там їх орків кошмарить. А він тут ліс возить. Напевне, може не завжди крадений, але. Так, але. І цього теж, цього в мене є нерозуміння, чому, в тому числі ці органи влади, могли б наші місцеві, обласна адміністрація, районні адміністрації, могли б якось трошки десь прошерстити ті. І ж закон дозволяє вилучити. Твій любимий депутат, якого ти дуже любиш, я бачу, в постах в себе теж міг би в цей бік подивитися, скажімо. А в нього він навіть не хочу згадувати, тому що він трошки в інший бік дивиться. Не хочу там навіть за нього згадувати. Людина, знаєте, коли нам щомісяця люди ми збираємо, там величезну кількість мавіків, там цих дронів накупили, дякуючи людям. А він там оголошує, депутат народний, оголошує збір там для когось на дрон, який коштує 70 тисяч. Та бляха купи, що бідний чи що? Та це його, в принципі, мені може місячна зарплата. Та, це навіть дві штуки бідний, бак. Що? Він збір, оголошує, купу бізнесів має на дітях там, і так далі зареєстроване. І він не може дрон купити. Я розумію, що не кожен день може. Але навіть соромно мені би було оголошувати на його місці, оголошувати збір на мавіки тих 70 чи 80 тисяч гривень. Як таке. Але теж такі люди є. Дякуючи яким в лапках війна буде тривати трошки довше, ніж хотілося б. Але таке, Бог суддя. Ну так. Да.
втрати в бригаді, щось можеш сказати? Що є головною причиною все-таки? Артобстріли? Переважна більшість артобстріл. Переважна більшість – це артилерійські і мінометні обстріли. Не стрілконя, не прямі контакти. Я не буду казати про нашу бригаду, я скажу загалом, що по інформації, яку так, ну, вона не таємна, в принципі, вона десь була оприлюднена, що десь приблизно до подій в Бахмуті всього-навсього 8-10% втрат наших, загалом в Збройних силах і в силах оборони. Це 8-10% це тільки були кульові. Все решта це авіаудари, це артилерія в основному, мінометні і міни, підриви. Набагато підривів. Тому що коли, особливо в минулий рік було, та, коли ти заходиш на нові позиції, перед тобою хтось був. Десь бої сунулись звідти туди, тобто ну, орки заходили, вони мінували, наші десь заміновувались, коли відступали. І, на жаль, не все тоді встигали ті всі формуляри. Час треба, щоб це так, ці всі нанести на карту, де позначити, де дійсно де були міни, десь підрозділи відійшли, потім ми заходимо. І ми не знаємо обстановки, тобто, а площі ж великі, а сил так само не вистачає, тобто ми не можемо, ну, для того, щоб дослідити там, скажімо так, 20 чи 30 кілометрів смуги відповідальності по ширині, ну, і в глибину, відповідно, там великий шмат землі, ну, це ж просто скільки треба сил мати людей, щоб це все дослідити, банально, там, хоча б міношукачами. І от і це теж причина, що багато дуже підривів є на і як на своїх вже мінах, які були до тебе поставлені, ти не володієш. Зараз цього менше, тому що зараз вже, ну, скажімо так, ми вже довго в цій смузі. І довго, ну, вже досконало знаємо свої те, що ми наставили, те, що ми переставили, те, що ми виявили. Зараз цього, на щастя, менше. Але раніше дійсно втрати були в тому числі через це. Ну, кажу, десь зараз, от через події в Бахмуті, ну, мабуть, відсоток трошки змінився, власне, по стрілкових втратах від куль, там, від, мабуть, збільшився. Там більше та вуличні бої впряму. От, але загалом це так, як я сказав. Ну, і, в принципі, якщо так взяти, по суті, у нас бригада десь, ну, виходить, ну, так само, як і загалом. Переважна більшість це, от, нещодавно мали втрати через авіаудар. Ми почали стріляти керованими такими більш ну, керованими ракетами, не ракетами, такі, ну, ніби авіабомба, але вона така підлітає. То що умна? Вона не зовсім, ну, умна, не умна, але вона просто, ну, летить по цілі вказані, вони десь там неї підкеровують, я так розумію. От, і доволі має потужну вибухову ну, таку силу, і були у нас, на жаль, втрати. Через такі авіаудари, ну, переважно, в основному, це мінометка і снаряди, РСЗВ. Ну, гради це найбільше. Мирне населення якраз, що мене дивує, не виїжджає, там теж недавно були втрати якраз в Гуляйполі. Чи внаслідок удару градів загинули цивільні. От, і, на жаль, немає законодавства, не дозволяє нам їх примусово виселяти. Це ще ж яка буде велика проблема? Так, вибач, так, я правильно. Кажу, що ми, от зараз, наскільки знаю, десь є якийсь законопроект, який дозволить військовим і поліції примусово виселяти з населених пунктів, тих, де йде з бойові дії, населення, ну, що насправді вони нам заважають. Ну, ну просто. Ми мусимо, от та сторона, да, ворог не, думаю, йому пофіг, бляха. Він поставив собі там міномет біля житлового будинку, живе там хтось, не живе, і він собі стріляє. А ми на відповідь нам не дати можна, якось, тому, ну, бо хата, а ми знаємо, що в тій хаті ще є цивільне населення. І так само у нас, ми не можемо поставити свою там артилерію, чи міномети, чи якісь засоби ближче до них, до хати, бо, ну, прилетить ответка. Ми відповідальність маємо, на відміну від підерів. Ну, так. І а нам це заважає. Тобто ми якось, ну, обмежені через в діях деколи, через оце наявність цивільного населення. І, ну, мені просто в голові не вкладається. Ну, окей, ти, якщо ти старий дідо з бабою, і тобі по барабану вже на себе, то, ну, собі живи, окей, там живеш в підвалі без світла, без води, без
газу від березня минулого року. Ну, блін, добре тобі так, ну живи, окей. Але дітей тримаю. Діти, от мене очі квадратні, я приїжджаю, заїжджаю, наприклад, там в то саме Гуляйполе, дитина на велосипеді їде. Тут розриви, от 10 хвилин тому поприлітало, прилетів град, з касетами посікло, дитина вилізла собі з підвалу на велику, кудись собі на ровері, поїхала собі. Мала. Нам років 7-8. У мене очі квадратні просто. Ну, в голові не вкладається. Що в голові в тих батьків? У батьків, що в них в голові, що вони далі продовжують там жити. Ну, це от дивно, насправді. І от хоча б дітей, кажу, щоб примусово було дозволено військовим і поліції виселяти. Але щоб держава задумала, куди виселяють, щоб було теж куди їх переселити, щоб якісь умови були нормальні. Ну, за рік вже можна було якось налаштувати, а теж багато, ну, багато претензій до влади, насправді є, чого недопрацювань, якісь щось пропускали. Якщо це в минулому році воно буде пробачалось, там березень-квітень, то ну, зрозуміло, бо виявилися не готові, не готувались до війни так, як би мало бути. А то вже за рік ну, елементарні деякі речі, які від ну, чогось немає. Дуже довго там якусь фігню прийняти, там наголосувати там закон про будівництво, там та ті про ну, нові норми, скажімо так, нові правила забудови міст. То вони розуму, от вони це собі протягнули. А, ну, тому що це бабло. Да, а там виділити землю там дитині нардепа. То це вони, да, це вони от, от можуть наголосувати, десь прийняти. А бляха, нормальне рішення прийняти, от щось їм не вистачає чи часу, чи чого, не знаю, чи бажання. Те саме з виплатами військовими, які я заблоку, ну, по суті, переформатували. Але саме гірше навіть не в тому, окей, я навіть можу навіть погодитись з тим, що якщо я сижу в штабі бригади в бункері, там за 20 кілометрів від лінії розмежування, то мені окей, хай буде 30 тисяч. А хлопцям, які сидять в окопах на взводних опорних пунктах, чи їздять, виїжджають з мінометами виїжджають на позиції, там, чи які сидять в кущах, умовно кажучи, там, блін, з ну, ПЗРК, з там, джавелінами, там, чи, точніше, з стінгерами. Чи з протитанковими там, джавелінами десь на, в засаді, то я розумію, що їм можна. Але їм то давайте їм тоді 150 платіть. Чого ви взяли, всіх позабирали? 30, 100 забрали, а в результаті. І найгірше, що нема, не прокомунікували. Просто поставили перед фактом. Що все, от сьогоднішнього дня ми вам додаткові виплати, в нас змінюються правила. І для того, щоб їх виконати, щоб люди, наприклад, з підрозділу, які, там, скажімо, займаються мінуванням території, виходять на позиції, за лінію виходять. Мені треба зробити 158 листків документації для того, щоб людина отримала цю додаткову нагороду. Тобто вже наскільки забюрократизовують і не прокомунікували нормально з військовими частинами. Це теж вражає. Ну, це як диверсія якась просто. Mm-hmm. Люди не розуміють. От командир не може підписати, бо він не знає, його завтра посадять за це. Бо він виплати підписав ну, неправильно. А ніхто ж ніфіга не пояснив, як і тому подібне. І оце от теж вражає от, ну, просто от, позиція Міністерства оборони, через, ну, так на ходу. І ще курва виходить, ну я не знаю, ну просто. І каже, внаслідок цієї реформи ми зекономили, блін, в бюджеті. Тому на кому ти економиш? На військовослужбовцях ти економиш? Ну, на що? І на що це? Як так можна було? Тобто, що гордиться міністр оборони, гордиться тим, що він зекономив на солдатах. Ну, бляха, ну баран бараном, чи диверсант, не знаю. Чи він, причому по очах видно, що він щиро, ну, щирий, що він це бажає, дійсно, що це окей. І ну, це для мене от теж якесь таке, якесь, ну, незрозуміло, такий сюр, якийсь відбувається. Ну, вже ти... знову ж таки, перепрошую, от да. За рік, да, за рік ті самі. Повертаюся до своєї улюбленої теми, кажу, без квадрокоптера у нас дуже важлива складова, це технологія, ну, це ну, очі. Тобто я не знаю, я не уявляю, як раніше люди воювали без цього. І за рік жодної державної програми по закупці цих самих там, ну, якихось безпілотних. Тільки волонтери закуповують, люди, ми самі собі скидаємося, купуємо.
А квадрокоптер така штука, що він сьогодні взлетів, от ми сьогодні купили, він приїхав, на нову пошту забрали, його там перепрошили, ну, зробили з ним те все, що нам потрібно. Він вилетів і здох. І все. Все, його збили. А гроші збирали довго? 70 тисяч хлоп, там, чи 100, чи зараз нам, дякуючи там друзям з нашого фонду Save Ukraine Now і Urban Space купили нам дорогий з тепловізором, доволі дорогий квадрокоптер, от якраз його везу в бригаду. А я не знаю, скільки він там проживе. Угу. Він може просто прожити тут, умовно, за день. Квадрокоптер, на який я збирав, це перший був мій там дорогий дрон, який коштував півмільйона гривень, 560 тисяч гривень. А, ну, він реально, можу вже відкрити таємницю, він вилетів три рази. Ну, так, да, він зробив свою роботу, він своє відпрацював повністю. Ну, але він з тепловізором, він вночі виявив все, він відпрацював повністю цю суму. І в наших зберіг наші там життя наших бійців і виявив там за 200 ворога. І техніку нам виявили. Але ну він все, він відпрацював три вильота і ну, його збили. Все, РЕП дуже сильно працює, в них радіоелектронна боротьба дуже потужна. От, і дуже треба мати дуже круті навики пілота, щоб уникнути цього, та, але не назавжди вдається, бо плюс ще й погодні умови можуть накластися, десь вітер, пориви. Інколи, особливо коли скидами працюють хлопці, то вони ну, так нижче опускаються, можуть і ну, випадково попасти в квадрокоптер з автомата, то, ну, це просто на фарт. Але і буває таке, от мені купа в мене так наскладено пробитих, такі, що вже ну, 200 квадрокоптери. 200, такі. Да. Є такі, що вони вже не піддаються ремонту, є розбиті такі від кульових, в основному, такі ударів, ну, пробиті. От, щось на запчастини йде, але це постійно потрібно. Це як шкарпетки, вони, ну, вони постійно, це, воно дороге, але воно постійно потрібно. А держава щось про це ні хрена не думає. От ну, не розумію, як за рік, ще колись назвав вже цей міністр оборони, що весільні дрони були. Та якби не ці весільні дрони, я не знаю, що би було. Просто не знаю, це реально очі. Це скільки, воно скільки врятувало життів, простий оцей маленький там, здавалось би, Mavic, якщо це беремо Mavic, чи там Autel, будь-який інший. Це, і ну, для мене це дивно, насправді. Ну, таке враження, що думають тільки до сьогоднішнього кінця дня і не далі. Тобто, і про стратегію. І про вихід з війни навіть не думають, як от вийти після перемоги з цього. Це взагалі вперед не думають. Ну ні, а чого? Вони, я вже бачу, що думають, вже починають думати про те, як вони будуть якому тендери роздавати на відбудову. Оце вже от вони думають, вже бачу стратегічно, вже так потужно. От куди будуть, де хто, чиї фірми виграють. Ці величезні мільярдні тендери. Оце вони вже, бачу, думають. А нам треба спочатку перемагати. Спочатку треба перемагати. І всім. Я вже говорив на початку. Захід, то зрозуміло, Захід нам допомагає, дає скільки може, там, скільки не може, ну щось дає, не дає. От, але, блін, якщо ми тут не мобілізуємося повністю самі, то нам перемоги не бачити, ну реально. Так влада ще й обідки клеїть, що мало дають, сама нічого не робить, їх передивляє Заходу. Дуже часто такі випадки взагалі, бувають, інколи, знаєш. Ну, інколи воно виглядає так. Ну, для обивателя такого, на інфантильних наших таких виборців, будемо так називати, воно виглядає, о, як круто, там сказав, наїхав на там, умовно кажучи, там, на німецького там, канцлера, наїхав. Так німецький канцлер розвернеться дупою, і потім скаже, хрен у мене там танки. Якщо ще ну, йому це дістане. Не можна ж, тобто є якась дипломатія, як би не було. Тобто це ж абсолютно, ну, це вища ліга, і не КВН. Це вища ліга дипломатії, воно має бути якось навіть не знаю. Ну, деколи мені не подобається, як це відбувається. Ну, але дають. Терпець своє не може урватися чи ні? Наскільки це небезпечно? Наскільки от, пройоби влади
може довести до того, що може терпець воєнним урватися. А це дуже небезпечно, полюбе для країни небезпечно. Аби яка, ну, які воєнні не були правильні. Я чогось впевнений, ну, я можу про себе сказати. Терпець у мене вривається, да, вривається, але він поки що в словесному. І він буде в словесному, то в мене, ну, відповідальність перед своїми підрозділами, та, перед своїми побратимами. Я ж не можу лишити позиції і піти Київ штурмувати. Ну так. Ну і в більшості так, то людей розуміння є, що ми спочатку московських вошей, а потім повернемося до своїх гнит. І я не думаю, що в когось ну, стане розуму, так в лапках, розвернути штики назад. Ну, зрозуміло, так? Mm-hmm. Навіть якщо... Ну, але все може бути. Якщо влада зараз реально щось натупить, ну, реально натупить, то є ж багато людей, які там після поранень є, там, які, зрештою, в Києві є військових багато. Ще з ПТСРом. От, це є все, люди, які демобілізовані там, да, з ПТСРом, окей. Є люди, які навколо фронтові, скажімо так, купа волонтерів, які може шлях трафити, і все. А повернемося до українських гнит після перемоги? Та от... Бо знаєш, Польська, о, перемогли, і це ти переміг. Ні, тут питання в тому, що це от... Мене дуже тішить, так в лапках, дуже тішить, коли читаю в соцмережах постійно, вона така фраза стандартна така. От війна після перемоги, хлопці вернуться, і вам всім кісець. Угу. Та ніхрена. Угу. Я вернуся і поїду відпочивати. Угу. Буду сім'ю неправо, бавити. Так. Сім'ю, дітей буду бавити, з друзями в футбол грати там, чи дивитися. І в гори, в горби поїду, чи там десь на море, не знаю. А мені буде точно перший період по барабану, блін, на ваші приколи, що ви тут сиділи, ні хрена не робили, я тут ще маю, бляха, з війни. Тобто вам принести перемогу, і що вам тут за вас доробляти, ні, шановні, так ні. І більшість хлопців так само думає. Вони не будуть зразу от вертати з війни і щось тут наводити порядок. Хоча будуть різні, будуть, які зразу підуть активно в політику. Розтягують нас по різних партіях, почнемо гристись між собою. Це ж, бляха, як без того. Угу. От, бо знову щось буде, розділяй владарю. Та? Нас розділять. Не буде партії одної, партії військовослужбовців, там 102-ї бригади, наприклад, ну, умовно, угу. Івано-Франківськ. Розтягнуть всіх, пересварять. Знову буде 158 ветеранських організацій, потім це будемо склеювати рік. Ну це ж, блін, ми ж це проходили через от, події, які були раніше, там 8 років. АТО, ООС. Це ж все було, казав Кучмак. Це ж все вже було. А воно таке саме, тільки більш концентроване, таке, ну, і в масштабах збільшене буде. Це от небезпечно. Для мене це ще більш небезпечно, ніж, ну, ніж ситуація, ніж зараз. Ніж зараз, так. Mm-hmm. Та. Що забезпечення сьогодні? І далі все на волонтерських плечах? Ні, тут реально можу сказати, що забезпечення, як поділимо на кілька речей. Тобто, та є, ну, банально речове забезпечення, так, там форма. Броніки, ну, каски. Форма ця, яка на мені, то куплена так. Мною, я сам собі, так. Питань нема. Так. Ну, бо вона гарна, вона мені подобається, mm-hmm. Я її відпустив, там я в ній не ходжу, по суті. Але... Це твоя парадка, умовно. Ну, умовно, так. Умовно парадка. Але речове забезпечення, скажімо так, я місяць тому я отримав повністю комплекти два. Літнього, там, ну, літнього, скажімо так, штани, обмундирування, там штани, там, кітель, там, чи як він називається, ну, куртка, там, сорочка бойова така, та, під бронежилет, тобто це все є, бронежилети, каски, все на складі, можна навіть вибрати, який тобі більше до вподоби бронежилет, чи ти хочеш більший, менший, бо, ну, є різні. І там, високої, четвертої степені? І, чи... Абсолютно нормальні, нема нижчої, тобто угу. Хороші, якісні. Ну, є і гімно, угу. Бо буває всяке. Є, але його просто не беруть, не видають, він все одно стоїть. Угу. Його потім міняють, коли вже щось краще. Але є постійно, є що бронежилети, що каски, що куртки зимові. От єдине, що щось дає держава,
А щось, наприклад, те саме зимове, там куртки і штани зимові, такі, ну, хороші доволі цей, то у нас шили органи місцевого самоврядування. Наші. А то все-таки наші речі це є? Що це... Та, наш, за рахунок нашого місцевих бюджетів ви шили оцей зимовий одяг. Ну, дякую, ну, всім, всі громади справились, ну, по суті, вчасно, до грудня місяця поставили, ну, постачання відбулося на всіх. Взуття те саме. Були проблеми раніше з великими розмірами, воно завжди є, ну, це особливість. У нас є хлопці, там, скажімо, там, що в нього нога, я кажу, що жартуємо, що лишне треба. Власне. Там 50 якийсь там аж розмір. То з цим були проблеми, але тут волонтери підсобили, звичайно. Ну, не так їх багато, але є. Тобто, харчування теж. Забезпечення є повністю і в тому числі і від держави, і ще, звичайно, що волонтери допомагають. І якісне. Якісно. Якісно. От я, коли їжджу по батальйонах, то бачу, ну, що і в батальйон, ну, бо я б міг сказати, о, так, звісно, у вас в штабі, в бригаді, там, ясно, що якісно готують. Це, але я, ну, бачу, як там. І не скажу, що на всі позиції там, прямо в окіп там гарячу їду приносять, але приносять, і в тому числі, ну, як мінімум раз в день, є по нормі, тобто гаряче приносять, ну, там, да, треба відійти, там, скажімо, там, на 200 метрів сунутись з, ну, з передової, та забрати, так, забрати, так, той термос з там, там борщем там, якимось чи ще чимось, да, підносять, підвіз є гарячого, сухпаїв там і так далі, ну, то все є. Ну, забезпечення зараз, порівняю, просто згадую рік тому і зараз, то непогано. Непогано доволі і немає, скажімо так, ні з обмундируванням, ні з матеріалом, з таким забезпеченням проблем. А що з медициною, з аптечками, медиками, обладнанням? Дуже багато по медицині. Величезна кількість всього, що у нас, майже всього, що у нас є, це люди. Діаспора за кордону багато присилає, дуже багато. Там з Румунії, з Італії. Тобто волонтерство все? Не все. Тобто є, звичайно, що базові речі є там в стабілізаційному нашому пункті, там, чи медичному, що є, ну, якісь і з держави. Є, що і органи місцевого самоврядування закуповують, але, ну, скажімо так, все, чим я користуюсь, все, що у мене в аптечці, у мене дві там аптечки, одна в машині є, одна на бронежилеті, ну, на броніку. От, то все, що в мене в тих двох аптечках, і все, що в мене там в баулі, в рюкзаку, і додатково ще є, то це все волонтерське в мене, все повністю волонтерське. Крім одного чехла від цього, який був просто з бронежилетом. З, ну, ну, стандартний такий, набор. Стандартний набір, ага, так. Та стандартний набір. Це, ну, все в мене це волонтерське, да, і турнікети, і все, все там, що є, вся медицина, яка там, починає там бинти і так далі, і бандажі, і тому подібне, все там, то все в мене, в крайньому разі, все волонтерське. Але, ну, щось є, скажімо так, коли я приїжджаю на медичний пункт, там бачу, то є, ну, є і з державні якісь закупівлі. Але, кажу, медицина, саме медицина, більшість, то волонтери, вони допомагають. Закордонного багато, дуже якісних, там, і протиопікових, і протиалергічних, і там, і обезболення сильне, там, і так далі. Тобто це все, майже вся діаспора в основному. Ще таке хотів тебе спитати. Я бачив у Фейсбуці пости багатьох бійців, і в мене є друзі, які служать, ми про це, вони мені розказували, що дуже багато залежить від командира само собою, і що бувають різні командири. Бувають такі дебіли, що це просто жах. І оце стосунки між офіцерами і бійцями, скажімо, це є великою проблемою взагалі? Дивіться, ну тут... Як це вирішується, я не знаю. Ну. Є, скажімо так, певна специфіка, у нас, певно, є, скажімо так, частина командирів, які виросли в командирів, маючи під собою строкову службу солдатів. Це помічне? Ні, це їм заважає. Навпаки, так? Да? Їм інколи це заважає, тому що от в нас в бригаді, у нас ж нема строковиків. У нас нема насильно
притягнутих. Угу. У нас 90% люди, які добровільно прийшли, угу. ну, умовно, там 80%. Угу. Людей, які добровільно прийшли в перші дні після вторгнення. І це абсолютно сформовані особистості. Переважна більшість там, ну, людей, ну, там старшого, скажімо так, віку, там 30-40 років. Він свідомо знав, куди чого він йде. Нормальні, грамотні, толкові хлопи. І в цивільному житті він міг бути там, не знаю, там власником там спортклубу, чи там власником фірми якоїсь крутої, там мільйонером реально там доларовим. І, а він солдат, стрілець, в окопі має рити. А приходить в нього, наприклад, умовно там командир роти, який ну, трошки, скажімо так, от він офіцер, вроді би, але він по рівню інтелекту набагато нижче того солдата. Mm-hmm. Ні, він може по-військовому бути нормальним, там якісь стратегії, там щось собі думати, щось там керувати. Але якості у нього людські такі трошки, ну, ну прикрі, скажімо так. Не дуже він вміє якось... Вірус дідуства з армії ще, мабуть. Так, і оцього дідовщина, оце, no, no, no. оце от уставщина, оце, в нього це пре. Ага. А ті люди це відторгають, вони ж то не можуть, ну, ну не сприймають. Просто для люди. Нього це він сам керував. Хоч він, ну, він просто, да, ряд, ну, умовно, рядовий стрілець там, чи мінометник, там, простий в званні солдата і, там, чи старшого солдата. І він просто не сприймає, що йому там, ну, до нього відноситься як... Керував колективом 100 чоловік. Та, а тут його якийсь баран, вибачте, він починає його там щось строїти, там, правильно, неправильно, це вже інше питання. І тут трошки інші методи якось. І ті командири первинних, там, скажімо, взводів, командири рот, які це розуміють, що в нього не срочники, що в нього нормальний колектив, і він вміє з ними комунікувати, то в них виходить. Все виходить. А є такі, які не розуміють, ну, в силу своїх там. Це якось вирішується ці конфлікт ситуації взагалі? Коли, та ну, по-різному буває. Підсвічується, ну, видно, скажімо, вищому команду, що це, ну, дебіл, не вміє командувати, і людьми нормальними. І це якось вирішується там, і обміняють, чи що, чи це... Ні, і змінюється, змінюється. Ми змінили, в бригаді в нас змінено, крім одного командира, у нас всі командири батальйонів за цей період були змінені. Нашим командуванням було поставлено, скажімо так, чудом. Не відповідали вони ні обстановці, ні зі своїми, ну, скажімо так, управлінськими, скажімо так, військовими. Управлінськими якостями не відповідали тому рівню, який бачило наше керівництво бригади. Я так м'яко скажу. Так, щоб нікого не образити. От. І вони були всі замінені. Так само і з начальниками штабів багато змінено в батальйонах. І десь помогло це, десь воно ще притирається, бо тільки недавно змінили, десь притираються. Десь будемо бачити, які результати, але думаю, що все на краще. І бо прийшли такі більш, ну, скажімо так, досвідчені, скажімо так, ну, і по моральних якостях кращі люди. От, і да, зміна така відбувається. В тому числі і так само далі йде в батальйоні. Хтось ротних міняє, хтось переміщує, хтось десь потрібно. От один командир роти, він може от в цьому колективі все, в нього ну, не пре, все, і тут не йде йому з цими людьми саме. А перейшов в іншу роту, все в нього окей. Буває, так. Все, ну, знайшов він контакт там, а тут навпаки помінялись, умовно кажучи, місцями, і все нормально. Це ж ну, по-різному. Тож, ну, зразу там щось не задалось в людей, якийсь конфлікт виник, і все. І він вже далі по наказу вже не може з ними нормально ними керувати. Або вони його не сприймають, або він з ними якось. А і змінили. Просто в різні підрозділи все і окей. Це відбувається, Звісно, що якщо командування нормальне там, в батальйоні, воно бачить, що командир роти чи командир взводу не відповідає, воно ж це мусить впливати на це. Це ж його, ну, це ж його ж відповідальність. Якщо щось станеться, умовно кажучи, то посадять не командира роти, а командира батальйону. Ну, в першу чергу, тут тягати будуть найбільше. І так далі. Так. І пішло-поїхало. Так. І це є, звісно, що якщо ти хочеш керувати нормально колективом, то ти сам будеш ну, змінювати нормально. Якщо бачиш, що то неадекват, то його позбудешся. У нас є резервний батальйон, так званий, беруть і викидають, відправляють його там на перевиховання, скажімо так, в інші підрозділи. От Марцинків кожен раз, коли повідомляє про передачу посилок на фронт,
закликає не класти посилки алкоголь. З цим є проблеми великі? Я би не сказав, що це великі проблеми. І що це масовий якийсь характер. Угу. От я не знаю, для чого Руслан Романович сказав за це не класти там посилки. Може він щось там... По-перше, на новій пошті перевіряють. У вас там на приході? Звичайно. Там не постійно, але вибірково, час від часу, поліція і військова служба правопорядку перевіряє на новій пошті посилки. Це можеш прийти і приїхав. Так само на блокпостах. ВСП може здійснити перевірку в будь-який момент, питань немає. Навіть там, що я там офіцер не відкриє і все. І алкоголь, все, стаття, умовно там, та? Ну, адмінка. Особливо, якщо жахнув, все, задули. Я не сказав, що це масовий характер. Є проблеми, звичайно. Це ж ну, людський колектив. Це ж не голики. Це так, та, є, та. Є аватари, ну, кого від цього дінешся. Ну, і відсилаємо і на больничку, як кажуть, лікувати, в психушку, і підшиваємо. І, ну, буває, ну, я кажу, не масово. Угу. Є одиничні там випадки. Що ну, взриваються хлопці там. Ну, буває, так, зрозуміло, що так. Да, і десь якось гімна там знайдуть там, місцевого, там, вип'ють, напевно, мучаться. От, бо купити ж теж не так просто. Десь, там, ну, треба поїхати далеко. Там. От, на місцеві якісь там джуми дадуть, ну, воно там. Ще невідомо, що дадуть. Так, якось там антифріз, не антифріз, а цього стекломоя якогось. От, ну буває, потім мучиться, там живіт болить і голова. От за місцевих, як взагалі в Запоріжжі, які настрої от у людей от, підтримують, допомагають? В тому напрямку, загальному, так. В тому напрямку, де ми, то люди такі, ну нема такого, не виявляли, скажімо так, ми таких явних сєпарських оцих таких ну, приколів. Але людей от видно по очах, от реально, от мені зразу видно, що от він на мене де, от у мене на машині червоно-чорний прапор, ну, наклейка така. Реагує, так? То, а коли ми приїхали, то взагалі був, ну, ми на хату там жили і повісили жовто-синій червоно-чорний прапор. От, то йшов місцевий батюшка московського патріархата, ага. Там, і от, то я думаю, що він зашпортиться. Він так, на той червоно-чорний прапор так дивився, йшов попри нас, попри вулицю. А він мене не бачив, бо я так за переконом стояв, за деревами. І він так йшов, то бідак аж зашпортився майже, ну, чуть не впав. І в нього, от видно, в нього в очах була ненависть просто до того червоно-чорного прапора. А зараз за певний період змінилось. Я вам розкажу просто історію, не знаю. Ми в населений пункт, в який ми зайшли, скажімо так, в один населений, в село, скажімо так, не маленькі. І коли ми зайшли, то село було таке ну, порожнє. Тобто це був вже червень місяць, середина червня. І село порожнє. Якісь пару бабулюк ходить. Один магазин так через годину-дві працює. А потім якось люди почали появлятися звідки. Якісь діти вже якісь там дівчата якісь появилися, ще. Вже ну, молодші, старші, все вже різно. Магазин другий відкрився, третій. І ну, з якимось цим часом, з періодом, вже питаємо, а що то було? Каже, ну, ви коли зайшли, ну, ми коли прийшли, у вас тут село було, ви що, то всі були виїхали? Ні, каже, то всі поховалися. Каже, чого? Ну, бабули, каже, перед вами були наші місцеві ТРО, ну, там, Запорізьке чи Дніпропетровське, не пам'ятаю, там, іменно, там, саме там, яка там була, то каже, то вони якісь такі, каже, ну, хамовиті були, ну, бо місцеві, знаєте, як, ну, так. Самі місцеві, щось сварилось. А тут нам сказали, що бандерівці, бляха, взагалі 102-ге ТРО, і в них просто був наскільки переляк, вони такі були перелякані, просто там в тому, вони не виходили ну, з хатів, дітей не випускали там, і в них був просто шок потім від того, наскільки от ми виявилися такі, ну, вічливі. Ну, у нас же ж це таке є. От у нас там на заході, що ми завжди в магазині дякую, прошу, будь ласка, там десь двері відкрив. Ну, там старші жінки десь. На автоматі, на підсвідомості. Воно десь на підсвідомості. І переважна більшість наших бійців, вони такі є. Ну, воно так є. І вони наскільки були вражені,
От. І постійно тепер питають, ви ж тільки не виходьте, ну, не це, бо зараз прийдуть якісь інші, нам вже до них привикати, а то, якщо наші прийдуть, знову ці хами, то ми цей. От ви кажете, такі якісь, от, вони якісь по-іншому у нас, як би не було, у нас різний менталітет з ними. Різний. Ну так, да, звичайно. От. Вони, наприклад, до церкви там не ходять, так як в нас всі ходять, неділя там, ну, церква стоїть, це стоїть. Збудований там місцевий олігарх, як його називають. Місцевий фермер величезний, який там власник там елеваторів, купи полів, орендує все. О, на Мазераті їздить. Ну, такий герой України. При Кучмі, по-моєму, отримав чи при Януковичу, неважливо. То він там побудував там їм таку церкву величезну, круту, а в неї ніхто не ходить. Відмазався. Так, він типу гріхи, ну вони ж так про це. А в неї ніхто не ходить, вони до того байдужі. Ну такі пробутящі люди, прості, щирі такі, якось, в нас ми трошки закритіші, от коли хтось чужак є, та, ми якось закриваємося, дивимося, ага. У нас якісь більше ментальності, право власності, все, це моє, все, паркан має бути, ну, має бути так зроблено. А в них, не так по-простому, що треба, віддадуть, дадуть, позичать, там, ну, умовно кажучи, сокиру, там ще щось. Вони якось так щирі такі люди, але ну, доволі дуже бідно живуть, візуально бідно. Тобто вони навіть, якщо мають гроші, у них от хата як була, там їм дід лишив, то вони щось там трохи помалювали і все, і воно на собі буде. Дуже мало, ну нема таких чуриків, як в нас, зрештою. Газів. Газів. Хоча люди ну, заробляють непогано, там є такі винні. Але. Ну. Я собі завжди думаю, що це, мабуть, все-таки ще зв'язано з тим, що туди комуністи прийшли у 18-му році, а до нас в 39-му. І це дуже вдачі живі люди, які пам'ятають, як жили без комуністів. Тут це дуже багато значить, мабуть, чому. І по суті, є, там оті майже всі села, які в степах, то це більше половина, напевне, то це так звані колгоспні села, які штучні, яких не було там давно, ну довго. От, а їх просто постановили. Ну, поставили так попри дорогу, там набудували однакових хатів, і все, і колгосп. Все, ферма, і оце все село. Як в Білорусі, вроді ну, би, така практика. Щось таке штучні є, такі та, села, є такі штучні вони. І, де нема ні коріння, де нема да, і питаєш, взагалі. А питаєш, звідки, от один, ну, там, спілкуєшся з місцевими, а вони виявляються ніфіга не місцеві. Той з Тернополя, той з Хмельниччини, той з Херсонщини, той з Одещини, там, той десь з Волині. Десь Житомир, ну і така от у них сума, ну вже живуть там купу років, по 40 років, по, там, по 50, або батьки їхні звідкись пересели, ну, переїхали. А таких саме, що вони там народили, ну це молоді мається, ну, а старші майже, ну дуже мало таких, саме от, що корінний, як в нас кажуть. Ну, але цікаві люди все рівно, ну ми різні, звичайно, що ми різні ментально дуже, але ну, наші класні нормальні українці. Ну, по відчуттю, багато є таких, що чекають все-таки Кацапню? Я би не сказав, що багато. І навіть якщо були, що чекали, вони просто побачили, що там було, то ну, ця кількість зменшилась. Вони ж знають, скажімо так, за лінією зіткнення є ну, і на населені пункти, і в них ж там є родичі, вони зізвонюються. От, вони ж знають, що там творять ті. І дуже, кажуть, ті, поміняло які, людей. Ті, які, але кажу, я вже казав, то по очах видно. От по очах видно, хто щиро нормально дивиться, вітає, ну, все спілкується. А хто, от він йде, каже слава Україні, а там, я ж бачу по очах. Ну я бачу, що почав, ну, в нього як мінімум байдужість, а інколи і така. Дуже погано прихована, ну не ненависть, а якась така суміш якоїсь... Чужий. Суміш такої, я не знаю, якось, ну, він вроді й боїться, от бачить тебе, боїться. Але якісь таке, ну, навіть не знаю, це якесь таке відчуття, що він вроді й боїться і чуть-чуть ненавидить, і як навіть зневажає. От якесь таке от. Боязнь, зневага така, але ну, так ледь прихована, вона прихована, але ну, вона в очах, ну, вона от блиснула, потім от є, буває таке, от пересікаєшся в магазині. А в Запоріжжі, це по селу, ну, по тим там, де ми є, по-різному. А в Запоріжжі самому,
А воно мало чим відрізняється від Франківська. Хоча воно за 100 кілометрів від фронту. Ну, та прильотів. Люди, це, ну, да, і валить постійно, та, постійно С-300, постійно із Торнадо С, вони там обстрілюють дуже там, ну, ледь, по суті, ледь не щодня. Але нормально люди собі ходять по цьому, по я недавно там забирав, ну, волонтери забирав обігрівачі, там заїхав повний зал людей. Якийсь там пастор там щось їм розказує. Ну, це якраз тої общини, громади, тої релігійної, то вони нам передавали якесь там майно. От, нормально цей вирує життя, що релігійне, що в парку люди ходять, там по вулицях кафешки працюють. Нема навколо Білого дому їхнього, такого, як в нас, в Франківську. Нема там мішків затикано всього. Ну, нема. Я не розумію, нафіга. Оці їжаки проти танків, та окей, та накладіть сюди, притербаньте, я вам віддам з волі поля цей якийсь розбитий БТР кацапський, то поставте замість біля пам'ятника, як нагадування про війну. Ну, але цей бред заберіть, ну, мішає просто. Ну, воно кульки в житті сипеться, той пісок, то під бруківку засипте пісок там в дворах, де треба, де попросідало. Ну, реально, це трошки смішно звучить, ну, виглядає. Плюс блокпост поставили один, другий біля адміністрації, в'їзд не зайти. І цілих 4 міліціонера цілими днями там зміна чергує, там дівчата, дощ, не дощ. Що вони там роблять? На що вони там є? Кого ви там охороняють? А, і ще внизу ну, окремо є ж люди. Ну. Уяви собі, які були жорсткі. А в Запоріжжі цього нема, що ви розуміли? Ну, в Кропивницькому я цього не бачив. Таких, ну, може вони. Зрозуміло, що, скоріш за все, в Запоріжжі, в тому будинку, де знаходиться обласна державна адміністрація, там цей, то там нема адміністрації зараз, зрозуміло, що вона десь в іншому місці знаходиться. От, але навіть нема візуалізації такої, як у нас, не знаю, як це називається, інсталяція така, та. От, я думаю, що цю треба провести перформанс і розібрати ту інсталяцію, бо це, ну, реально зайве. Зайве. Я маю досвід, як я попав на блокпост у Верховинському районі за 15 кілометрів до Верховини. То це просто там такі вони були з автоматами налаштовані, щоб класти на землю будь-кого. Що такі бугаї, що це. Так що то. Я мав теж досвід у Верховині якраз на цьому перевалі. Кривопільському перевалі. Так, на Кривопільському перевалі. Блокпосту я і маю на увазі. Так. От, а я вже був в нас вже в війську. Вже це десь березень місяць був. Ми їхали якраз в Верховину перевіряти, коли ми батальйон, ну, надавати допомогу методично, скажімо так, а не перевіряти. І теж на тому перевалі було дуже смішно, що він так підійшов хлопчина, автоматки більше за нього, а там якісь ще кучкуються, але одного наймолодшого вислали. І той каже мені: пароль знаєте? Кажу, знаю, то їдьте. То в мене такий спогад про блокпост на Верховині. Пароль знаєте, знаю. Ну то їдьте. Все, на тому наша розмова закінчилась. Персональне питання. Ти взагалі помітив зміни в собі за цей час якісь? Які? Чи близькі твої помітили? А, пане, помітили, так. Ну, мені кажуть, що щось, що. Я не скажу, що воно щось. Жорсткіший став, я не знаю там. А навпаки. Я, ну, трошки, реально скажу так, трошки менше став дратівливим. Угу. Я деколи дуже, ну, раніше реагував дуже гостро на різні, ну, дуже, ну, агресивно, скажімо, зараз якось спокійніше. Хоча ті, хто зі мною служить, так не думають, напевне, бо я там гаркаю деколи так добре. Ну, по-іншому, ну, такі методи в мене. А тут я якийсь став добрішим. До близьких, напевно. Ну, змінився, ну, женився, приїхав женитись, та, і одружився. Тобто для мене в 43 роки перший раз одружився, це значить, що я змінився. Ну, да. І я колись казав, був затятим холостяком і казав, що, ну, не буду.
Уже перейшов тоді, коли навіть Соня ви були. От, а, та, а тут щось воно от зламали мене. Вони будуть щасливі, так. Так, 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 дякую. Крайнє запитання. Я, бо ти воєнний, я тобі скажу слово крайнє. Бо так, коли цивільні кажуть крайні тут зараз крізь, я кажу, слухайте, ну воєнні мають право сказати крайні. А чи ви всі боїтеся це слово фінальне казати так? Я тобі все-таки скажу так, як правильно бути. Знаєш, я вважаю, що з воєнними треба прощатися, то не казати там, казати до зустрічі. Так. От. Оце так само буде до мене до цей. Крайнє запитання тобі таке. Що будеш робити після перемоги? І чи підеш в політику? А, та куди дінусь? Ну, по суті, все життя трошки я був наближений. Трошки відпочинеш в горах? Так, я все життя був наближений. Та, угу. Завжди до політики десь чи до громадської діяльності. Скажімо, там Комітет виборців України. Потім був держслужбовцем. Так, і... Тут величезне коло знайомств саме там, і ну, це те, що я вмію робити. Щось навколо політичне, скажімо. Я останнє таке, ну, я не боюсь цього слова, до речі, нормально, там крайні, не крайні, ми ага. собі по-своєму, ми знаємо, коли його вживати там угу, треба, коли ні. Але то перед війною цей рік, то я останнє, кажуть, так, місце роботи, скажімо так, моє, то це в основному це була тренінгова діяльність для органів місцевого самоврядування, тобто я займався законодавством, розвиток місцевого самоврядування, законодавство і децентралізація. І я ж, по суті, об'їздив всі ті краї, там, Херсонщина, то, що зараз окуповане за той період, то це було в мене основна така, і антикорупційне законодавство, ну, в тому числі. Ну, це те, що я вмію робити. Напевно, я туди повернусь до того, мабуть, буде потреба в розбудові все-таки так само органів влади там, де окуповані території, допомагати їм налаштовувати нові органи влади, які там будуть створюватися. Це, мабуть, моя, не знаю, чи це політика, назвати це політика, ну, це теж політика. Тобто, управління. Державне будівництво. Так, так, державне будівництво, це так. А і, мабуть, все ж таки, звичайно, що буду брати участь в якихось політичних заходах, виборах. Тому що, ну, як ми не змінимо, то хто змінить? Ясно, що відпочину, то я все кажу, що, напевно, не буду йти в політику після війни, лишусь в армії служити. Але потім думаю, що якщо мені 43, там, і це буде ще рік, там, 44-45, там, поки війна буде ще рік-два, от, то мені потім вже точно не захочеться в 45-річному віці далі служити там, ну, якось. В 40 років кар'єру військового не починаю. Такий молодий, а вже лейтенант. Так, а вже лейтенант, так. Я, мабуть, так, мабуть, я повернуся до того, що я робив до вторгнення, скажімо так. Бо не до війни, а до вторгнення. І, так, політику піду. Це був Мирон Дмитрик, бойовий офіцер, який завтра їде в відпустки на фронт. Я тобі дякую. Дякую. Дякую ЗСУ. До зустрічі. І вернися живим і неушкодженим. Обіцяю. Будьте здорові до наступного йоду. Щасливо. Ми переможемо. Обов'язково.